В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. У рамках співпраці України з НАТО у Миколаївському 45-му будинку офіцерів відбувся випуск групи військових, які під час служби або одразу після неї закінчили курси та отримали другу цивільну спеціальність. Серед 44 випускників свій диплом та нову спеціальність отримує колишній десантник, що служив у АТО, Олексій Захаров. В апрелі місяці у мене закінчився контракт і вирішив спробувати щось нове на гражданство. У квітні місяці в мене закінчився контракт і вирішив спробувати щось нове у цивільному житті. Ця програма дала мені можливість безкоштовно отримати додаткову освіту. Ну і в перспективі планую більш глибоко, так би мовити, займатися цим питанням. Тобто це дає ще одну можливість розширювати свій кругозір і дає можливість отримати професію якусь. Це, в принципі, цікаво, усе, що пов'язано з морем. Так як наше місто стоїть на березі ріки. В принципі, все цікаво, як для будь-якої людини, кого що цікавить. Комусь цікаво водити автомобіль, а комусь цікаво водити катер. Олексій Захаров, як і решта учасників курсів, за 2 місяці пройшов безкоштовну перепідготовку за фахом менеджмент морських перевезень. В місті Миколаєві існує і працює декілька програм, і одна з них та, на якій сьогодні ми присутні, це програма «Україна-НАТО», яка надає змогу отримати додаткову спеціальність і провести адаптацію як військовослужбовців, так і колишніх учасників АТО. Дипломи на заході вручав менеджер програм НАТО «Україна» Крістофер Штаут. Ця програма існує з 2000 року і фінансується за рахунок громадського бюджету НАТО. Тобто кожного учасника затверджують усі представники організації. І протягом цих 18 років ми співпрацюємо з Україною. І вже 10 тисяч військових завершили нашу програму. Розмаїття тем орієнтовано на місцевий ринок праці. І це наша мета, головне завдання – підготувати людей так, аби вони знайшли роботу. І за нашою статистикою, 75% випускників курсу працевлаштовані. Одразу по завершенню відкривається новий набір учасників. Уже зареєструвалось 22 людини. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. За 8 місяців 2018 року до поліції Миколаївської області надійшло 302 заяви про зникнення дітей. Про це стало відомо під час презентації соціального проєкту «Пошук дітей». За словами начальника ювенальної презентації головного управління національної поліції в Миколаївській області Сергія Демидова, всіх дітей, щодо зникнення яких було заявлено, знайшли. Також він відмітив, що у 2016 році до поліції надійшло 304 заяви щодо зникнення дітей, а у 2017-му – 351 заява. І на цю годину у мене всі новини. Я передаю слово студії «Нового дня» та своїм колегам Ірині Федоровській та Тетяні Макушевій. І прощаюся з вами. Зустрінемось у цій студії рівно за півгодини о 8:30.